Робототехніка, електроніка та арт-майданчик. Вихідними хмельничани та гості міста могли потрапити на перший в області IT-фестиваль. Його головний організатор Олександр Івахов запевняє, разом з колегами із веб-студії Circle доклали максимум зусиль, аби протягом 2 фестивальних днів тут кожен міг весело та з користю провести час. А ще, зізнається, для нього це був своєрідний виклик, поза як раніше подібні заходи відбувались лише в великих містах нашої країни. Це перший фестиваль, по ньому ми отримуємо фідбек, дуже з ним скористаємося для того, щоб наступний фестиваль прогуляти, пробомбити на більші масштаби. Тут можна було і повчитись, і розважитись. Для гостей фестивалю організували майстер-класи та лекції на різноманітні теми. В парку імені Чекмана зібрали гуртом досвідчених розробників комп'ютерних програм та цікавих спікерів. Ось один із них. Дмитро спеціально приїхав на фестиваль зі Львова. Я вважаю, у кожного є суперсила – це ділитися знаннями. Мені здається, що фестивалі в таких містах, наоборот, дуже важливі, тому що IT, як движущий фактор економіки, він в Україні дуже силен. І от в таких містах його немножко не вистачає. Фестиваль розділили на кілька локацій. Одна з них – зона хакатону, де гуртом інтенсивно працювали досвідчені програмісти. Хакатон – це певний батл, челендж між програмістами. Ось команди по 5 чоловік будуть розробляти веб-сайт за преміальні кошти. В Хмельницькому це точно перший раз, це перший хакатон, який проходить, і перший фестиваль IT. Неподалік розташували арт-зону. Саме тут можна було навчитись, як давати нове життя старим речам. Це дуже правильно, коли технології поєднуються з прогресивними підходами взагалі до мистецтва і дизайну. Тому що якщо загальний фестиваль присвячений IT-технологіям, то коли ми говоримо про арт-зону, в нас буде специфіка саме мистецька. 10 спікерів будуть розповідати про найпрогресивніші речі, присвячені дизайну інтер'єрів, просторів, архітектури, одягу. Свої роботи тут представили і викладачі та студенти кафедри кібернетики і комп'ютерних систем Хмельницького національного університету. Не треба думати, що ми тут периферія. Хмельницький не периферія. І в нас є молоді люди, які не гірше, ніж в Києві, можуть знайти роботу і нормальні зарплати, відповідно, і в IT-сфері, в програмуванні, і в автоматизованих системах, і по засобах телекомунікацій. Не нудьгували на фестивалі й наймолодші. Для малечі організували безкоштовну школу робототехніки. А ще тут можна було на власні очі побачити, як працює 3D-принтер. Я програмую робота. Навчився та й знаю, як робити. Ми знайомимо дітей просто із тими технологічними моментами, які існують, як їх можна компонувати, як вони можуть взаємодіяти. От. А кінцева ідея в тому, щоб, створивши технічні умови для такої творчості, підштовхнути дітей до створення нових роботів, нових автоматизованих систем, які будуть спрощувати нам життя. Чим цікаве 3D-моделювання, це абсолютно вільна творчість. Взяти, до прикладу, цей стаканчик, було б доволі важко зробити його так абсолютно точно, симетрично, витисавши щось або відлити, це складно. Дитина може сісти за комп'ютер, помоделювати там якихось півгодинки, годинку і за деякий час отримати готовий виріб. Програмування – це не лише перспективно, а ще й дуже цікаво. Ось головна ідея, яку організатори хочуть донести широкому загалу. Та запевняють, вже будують плани на майбутнє, бо хочуть, аби фестиваль IT-256 став щорічним.